Окрім власних іменників в англійській мові існують і загальні іменники. Що ж відноситься до загальних іменників. І загальні іменники є словами, які відносяться до певної групи осіб, предметів, явищ тощо. Отже, кожний представник цієї групи предметів осіб або явищ є типовим для всієї групи. Отже, загальні іменники не є однорідними, унікальними у своєму роді. До числа загальних іменників належать назви істот та неістот. Наприклад, a boy хлопчик або a tree – дерево. Є багато інших хлопчиків. Він один з групи певних осіб, з групи хлопчиків. A tree – дерево це неістота. У цьому випадку є багато інших неістот, які також називаються деревами. Це дерево одне з класу, з групи дерев. Слід зазначити, що всі назви істоти неістот. Всі інші види загальних іменників починаються з маленької літери. Збірні назви груп осіб чи тварин також відносяться до числа загальних іменників. Наприклад, e сім сім – Сім'я. Сім'я це збірна назва. У сім'ї є тато, мама, дитина декілька дітей, є бабуся, дідусь, можливо, інші члени сім'ї або родини. Всіх їх можна полічити. Але сім'я в цілому. Об'єднує всіх цих людей в одну назву. Сім'ї також можна полічити. Можна сказати, у будинку проживає одна сім'я, у будинку проживає 2, 3, 4, 5 сімей або родин. Така ж сама ситуація з іменником herd» стадо. Наприклад, стадо овець. В ньому 50 олів овець. Їх можна полічити, можна в цілому їх. Записати в одне слово, один загальний іменник herd – стадо. Стада теж можна полічити: перше, друге, третє, четверте, п'яте і так далі. Стада. Отже, ці іменники об'єднують назви певних осіб, певних тварин. Всі вони пишуться також, запам'ятайте, з маленької літери. Матеріально-речовинні назви також. Відносяться до числа загальних іменників, наприклад, milk, молоко, або сніг сноу, абстрактні назви, такі як peace, мир або love, любов, також відносяться до числа загальних іменників.